Хмельницька гімназія номер 1. У суботу учням цієї школи на 5 хвилин скоротили уроки. Те, що в країні економлять газ, у навчальному закладі відчули. Як на мене, то було холодніше. Ну, і значно холодніше. Я от вгольше, я ще шарфом накривалася поверх. Вчора у класах було більше 20 градусів тепла, сьогодні – 18, каже директор гімназії Святослав Ратушняк. Температурний режим знизили до мінімально допустимого. А ще вчителі заздалегідь просили батьків вдягнути дітей якомога тепліше. 18 градусів, тобто це та межа, менше якої, відповідно, навчання не повинно бути. Тому сьогодні навчання відбувалось в повному режимі, діти були в школі. Більше того, протягом вчорашнього дня ми інформували батьків і через соціальні мережі, і безпосередньо через класних керівників, з чим пов'язана така ситуація. У Хмельницькому з 39 шкіл і 40 садочків не закрили жоден заклад, хоча майже всі опалюються централізовано. При цьому місто за останню добу на 16% зменшило споживання газу, констатує міський голова Олександр Семчишин. Це зроблено за рахунок 100% потужності по твердопаливних котельнях. Ми задіяли весь наявний резерв. У нас, знову ж таки, тільки дві школи мають свої індивідуальні котельні. Це 13-й, 23-я Книжківці і Лєзнєво. Всі інші використовують централізоване опалення, і наші котельні його наразі забезпечують. Загалом в області 372 освітніх заклади тимчасово призупинили роботу через нестачу газу, заявив директор департаменту освіти Олег Фасоля. Це 237 шкіл, 134 садочки і поки що один виш – Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Решта працюють у звичному режимі. Навчальний процес буде продовжений в Ізяславському, Новоушицькому, Полонському районах, у містах Славуті, Старокостянтинові, Нетішині. Буде продовжено у навчальних закладах об'єднаних територіальних громад Полонської, Летичівської, Меджибірської, Ганопільської, Китайгородської, Понінківської. Зараз на Хмельниччині не працюють 462 школи, частина досі не відновили навчальний процес через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ. Вікторія Паламар, Ірина Ріон, Юрій Чорний та Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.